Подарунок від Дембеля. Волонтери громадської організації «Серця матерів Кіровоградщини» просять демобілізованих вояків поділитися військовим спорядженням, одягом та взуттям з побратимами. Речі збирають для нещодавно мобілізованих кіровоградців. Волонтери кажуть, за рік війни потреби захисників не змінилися. Більше розкаже Ольга Склярук. Поділитися речами, які вже не стануть в пригоді, просять кіровоградські волонтери усіх демобілізованих військових. Пункт здачі – волонтерська палатка на площі Богдана Хмельницького. Акція родилася сама по собі, тому що ребята почали приносити нам свої речі. Ті, які вийшли на дембель, скажімо так, ми її назвали демобілізованим мобілізованому. Вот. І вже прийшло к нам 4 бронежилета, одна каска. Из бронежилетов 3 уже ушло, 1 на 42-й і 2 на 3-й полк. На акції вже відгукнулись 4 військових, які повернулися до мирного життя і вирішили віддати військову амуніцію, яку більше потребують хлопці на передовій. Демобілізований з позивним «Бача» передав спальний мішок, бронежилет та каску. Моя служба закінчена після мобілізації, а ребята нуждаються, тому що страна не завжди може всім обезпечити нас. Це, мабуть, найгірше. І тому я приношу речі, які мені вже не понадобляться. Тут в мирній житті. Чим можемо, тим допомагаємо. Серед того, що принесли демобілізовані – форма різних розмірів, кілька пар взуття, бронежилети, спальники та плащ-палатки. Є і одна невелика аптечка з необхідними ліками. Дуже потрібні, дуже, особливо зараз форма берці. Ребята, прям не те, що хоч плач, вони ходять в зимніх берцях, на смінку форми нету, вони і копають, і стріляють, і ползають в ній, а постирати невозможно, тому що переодіться не во що навіть ребятам. Дуже-дуже просять. Мы хотя бы просим, чтобы нам приносили бэушные кроссовки, темные джинсы, кепки. Хотя бы это было, чтобы ребята могли переодеться и постираться. Акция только розпочалася, тож волонтери сподіваються, що демобілізовані вояки допоможуть побратимам, що замінили їх на передовій. Ольга Слярук, Володимир Волок, День за днем.